років. Адже догляду потребує весь рот, не тільки зуби. Але ясна та подив також. Наша нова паста для всього рота. Аквафреш з удосконаленою формулою – це три різні пасти, поєднані в одній. Нові Аквафреш. Щоб зуби були міцними, ясно здоровими, а подив чистим і свіжим. Ми більше не користуємося зубною пастою, тепер ми користуємося новою Аквафреш. Нова Аквафреш – єдина паста для всього рота. Найкраще покриття. Безкоштовні вхідні дзвінки від усіх абонентів UMC. Посекундна тарифікація після 30 секунди. Всі розуміють ці переваги. Ну, майже. Розумний вибір від UMC. Сім-сім. Найкращий новорічний подарунок.